Змінили хірургічний скальпель на шахи, крапельницю на футбольний м'яч, а шприци на гирі. Залишити свої робочі місця і вийти на спортивні майданчики медиків покликала щорічна спартакіада. Її організувала у Бердянську Запорізька обласна профспілка працівників сфери охорони здоров'я. Приморський оздоровчий центр «Хвиля» в дні проведення спартакіади більше нагадував олімпійське село з усіма відповідними атрибутами – церемонією відкриття урочистої ходої команд і підняттям прапору. У нас з кожним годом увеличивается количество участников, 28 команд и 250 человек. Наверное, зависит от, прежде всего от медицинских работников. Если они будут ярким примером, то, конечно же, и все население не только Запорожской области и Украины будут стремиться к тому, чтобы сохранить здоровье. Футбол, армрестлинг, легка атлетика – цими видами спорту люди в білих халатах, які приїхали на спартакіаду, займаються не перший рік. Тому в окремих випадках судді фіксували доволі непогані результати. Ось тут от в армспорті є парень, який фору дає приличную в області. Ну, таких не так там багато. Вони взагалі-то, знаєте, так, общі. Фізкультурно розвиті. А от найпопулярнішим турніром серед медичних працівників головний суддя спартакіади назвав «Шахи і шашки». Відведена для партії територія дійсно була самою чисельною. Позмагатися сюди прийшли десятки чоловіків і жінок. Секрет популярності шахів, на їхню думку, дуже простий. Тут не треба стільки фізичної підготовки. Більшу степінь ради спілкування. Логічно думати треба. А от ті, кому до вподоби повболівати, і чим гучніше, тим краще, зібралися біля футбольного поля. За першість змагалися 12 команд, які представляли різні медичні заклади. У легкій атлетиці – свої кумири, і учасників і суддів вразив бордянський лікар Микола Покотило, який стрибнув більш ніж на 6 метрів. Заняття цим видом спорту він поєднував із навчанням ще в університеті, тож, як виявилося, багаторічні тренування не пройшли марно. Так як ми самі медработники, ми слідимо за своїм здоров'ям і своїм приміром, допомагаємо і окружаючим, і больним пацієнтам. Вони бачать, що ми здорові люди і можемо їх вилічити. Переможці змагань отримали грошові винагороди та квиток до Криму на всеукраїнську медичну спартакіаду.